На моє переконання, нам необхідно буде після нашої перемоги, коли вже не буде воєнного стану, прийняти закони про люстрацію за ознакою сприяння Російській Федерації або підтримці дій Російської Федерації протягом періоду з 2014 року. Якщо людина дозволяла собі проросійські висловлювання, все, їй має закриватись вхід в політику назавжди, на виборні посади, на посади в органах виконавчої влади. Це я навіть не кажу про кримінальну відповідальність, яка також мала би, по ідеї, наставати і за багатьма особами, є вже готові склади злочину, де можна було би повідомляти про підозру, але це поки що не відбувається. І це буде дуже великим викликом для усього нашого громадянського суспільства. Тому що я переконаний, що навряд чи наша влада, хочу помилятись, буде готова це добровільно приймати такі закони. Для цього існуємо ми, громадянське суспільство, нам треба буде виходити на мітинги, нам треба буде робити акції, нам треба буде публічно багато вимагати від влади, щоб вона це зробила. І дотискати це питання, це надзвичайно важливо, щоб потім ми ніколи не бачили умовного Добкіна з мандатом чи у кріслі якогось посадовця.